Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі випуску – посівна 2024. Спілкуємося про перебіг посівної компанії на Закарпатті з директоркою Департаменту агропромислового розвитку Закарпатської ОВА Ольгою Перепелицею. Вітаю. Доброго дня. Власне, що вдалося вже посіяти на Закарпатті, що ще в процесі, яка ситуація? Ну, перш ніж розпочати розповідь про те, що посіяно, то я би хотіла би зазначити, що агропромисловий комплекс в нашій Закарпатській області, він відіграє дуже велику, важливу роль, в тому числі продовольчу безпеку, оскільки у період дії воєнного стану дуже багато переселенців і дуже багато людей саме зараз переїхали в Закарпатську область останні 2 роки і постійно десь періодично з сходу і півдню збільшується чисельність саме ВПО. І якщо брати по показниках, то близько до біля 15% до валової доданої вартості формується саме економіка саме нашого регіону, і яке забезпечує виробництво основних видів сільськогосподарської продукції. І саме воно і створює умови для розвитку області. Слід зазначити, що наша область, вона є дуже малоземельною, вона одна з самих малоземельних областей України. І якщо брати по показниках, то в основному у нас виробництвом сільськогосподарської продукції займається сільське населення. І якщо брати по Україні, то у нас 63%, по Україні це 31%. Тобто, і це вже говорить про те, що в основному населення у нас вирощує сільськогосподарську продукцію. Дивлячись на те, як тенденції, як проводити аналіз минулими роками, то воно є стабільним, так я можу це зазначити, тому що десь щось збільшуються вони посіви по більш по технічним культурам, тому що ми розуміємо, що та сама пшениця і логістика, якщо на експорт іде, то для сільгоспвиробників, сільськогосподарські підприємства, особливо великих в нашій області, які у нас налічуються близько 60, для них більше, можливо, зараз вигідніше це сіяти кукурузу і сою, тому що логістика вона є більш вигідніша і по калькуляції, якщо брати проводити, то воно є більш цей. Якщо брати по структурі посівних площах сільськогосподарських культур, то в цьому році у нас прогноз біля 171 тисячі гектар. Це є порівняно з минулим роком трошечки більше. Уже закінчився посів зернових культур, це пшениця, овес і ячмінь. Пшениця – це на площі 2,5 тисячі гектар, ячмінь – 800 гектар і овес – 1300 гектар. Розпочалося посів пізніх культур – це кукуруза і соя. Кукурузу у нас запрогнозовано в цьому році – це 45 тисяч гектар. Уже половина, майже 50% вже посіяно. І соя. Розпочалося посів сої – це 1100 гектар із 17 тисяч гектар. Також активно зараз ми знаємо, що наше населення вже садить картоплю. Картоплю, овочі, як так брати, то прогноз в цьому році – це близько 30 тисяч гектар посадка картоплі. Уже також більше половини, вже процентів, десь 70 вже посадили наші люди. І овочі брати – це на площі 11 600 гектар, 1300 вже також посадили. Тому що з чим це пов'язано? З тим пов'язано, що третя декада липня, ми самі знаємо, що були трошки похолодання, і це сповільнило сповільнену посадку саме сільськогосподарських культур. Прогноз по виробництву. Так? Якщо брати по основних сільськогосподарських культур, то порівняно з минулим роком, зараз ми бачимо, якби проводячи аналіз, що буде вирощування і виробництво, буде більше це буде картоплі в цьому році, очікується. Ми надіємося, що будуть хороші погодні умови, і воно дасть можливість забезпечити повністю внутрішній ринок нашої області. Дальшому. Що стосується по борщовому набору, теж тут треба слід зазначити. Чому саме я акцентую на цю увагу? Тому що з ходу півдня у нас є релоковані підприємства сільськогосподарські, і їхня більш така є напрямок – це є вирощування саме овочевих культур. Є у нас одне підприємство, яке зосереджене в Берівському районі. Вони вирощують саме борщовий набір. Це картопля, буряк, вони будуть вже перераховувати, що саме. І по їхніх технологіях, які вони привезли з собою ці знання, то досить було минулому році, це вони вперше здійснювали посадку, вони були досить хороший врожай. До речі, ми вас теж туди, як кажуть, поїдемо, то ви подивитеся, яким шляхом, яким чином і яка в них є технологія по вирощуванню саме по цьому. Було б цікаво і доречно. Да. Є одне релоковане підприємство, вони займають в основному ягідництво, це в Мукачівському районі. І що я хотіла звернути увагу, що так як у нас є Закарпатська область, вона поділяється на 3 підзони, це гірська, передгірська, низина, то в основному вирощування зернових культур,
Це є низинний район, це райони, це і Мукачівський, Берівський, Ужгородський район. Якщо говорити про підтримку, на жаль, в цьому році з державної підтримки є певні якісь певні затримки, тому ми надіємося, що все-таки вдасться Європейському Союзу ті кошти, які є, ми надіємося, що вони будуть. І Міністерство фінансів разом з Міністерством аграрної політики, вони є певні домовленості, і ми очікуємо на те, що буде все-таки запустять певні попередні, які були класичні програми державної підтримки, вони будуть, можливо, в другій половині вже цього року, можливо, будуть вже свою дію, якби будуть запущені. Також і по державній підтримці є постанові 130, це є щодо компенсації сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва. Це також можуть скористатися наші сільгосппідприємці. Крім того, по кредитуванню, що це кредитування. Пару місяців назад ми проводили також один захід. Це у нас були фонд часткового гарантування, де обумовлюся про те по 5-7-9 стосовно, так, по цих кредитах, то на сьогоднішній день за 4 місяці у нас по пільному кредитуванню аграрії залучили близько 99 мільйонів в аграрний сектор нашої області з 30 суб'єктів. В тому числі по доступні кредити 5-7-9, це 17 суб'єктів, які залучили близько 33 мільйонів. Це є досить хороший показник, при тому, що порівняно з минулими роками, то коли в 2022 році запустили саме це пільове кредитування, це якби допомога нашим сільгосппідприємствам, то наша область була, якби люди боялися просто брати. Але зараз це є активно йде, і це досить така є допомога саме для аграріїв. Що стосується по обласній підтримці, то теж слід зауважити, що в цьому році ми вже розробили два порядки використання коштів по програмі рослинництва, програмі тваринництва. По програмі рослинництва зараз на стадії вже заюстований у нас є. Є порядок використання коштів, який буде згодом, це буквально на наступному тижні буде опублікований. Там, зокрема, буде по частковому відшкодуванню, це по поливним системам, по сільськогосподарській техніці, по тих, хто займається по сертифікації органічної продукції, по не тільки по, якби так брати, там буде до 80% відшкодування. І дякуючи депутатам обласної ради, в минулому році, це в кінці року, в грудні місяці, коли приходила сесія, були затверджені зміни майже до всіх програм нашої, які були розроблені структурною підрозділом обласної адміністрації, зокрема в частині, хто має першочергове право. Це виділили це ветерані війни, військові, членам загиблих сімей. І вони будуть по максимуму на цих комісіях, вони будуть по максимуму розглядатися, першочергово будуть проглядатися ці заявки, і будемо по максимуму допомагати їм для того, щоб вони вели свою господарську діяльність. Це що з нашої такої. А яка статистика, скільки вже ветеранів або члени їх родин скористалися такими програмами? По нашій програмі, наприклад, по програмі рослинництва, програмі тваринства минулому році у нас був один ветеран війни, зокрема, це було по тваринництву, він займається розведенням вівчарством, так би я сказала, і переробкою молока. Він був так також. І тоді на засіданні обласної комісії це було досить так і приємно. І тоді навіть членами комісії було запропоновано, що подальшому, щоб ми розглянули таку можливість внесення змін. І ми на сьогоднішній день ми вже внесли ці зміни до програми, і першочергово, як я вже про це говорила, і зараз вже будемо запускати. А які умови і чи є ще можливість цьогоріч скористатися програмами, як державними, так і обласними? Що для цього потрібно? Якщо державними програмами, то наразі зараз тривають заявки по, я ще не говорила про, є така урядова програма, є робота. Там є свій сад, своя теплиця. І хочу зауважити, що Закарпатська область, вона є перше місце має за останні тенденції, вона є беззаперечним лідером серед подання нашими підприємцями, нашими підприємствами на гранти. Зокрема, це близько 34 суб'єктів вже подали були на гранти. Досить цей. І це десь на, якщо брати в загальному кількість по сільгоспплощам, це близько біля 500 гектарів буде засаджено. Багаторічними насадженнями. І сади, і в тому числі по теплиці, це по дві теплиці планується у нас. Це досить активно і це дуже хороший показник. Це для нас і для нашої області. Що стосується по сільхозтехніки, це що я говорила, по постанові 130 по відшкодуванню вітчизняної сільхозтехніки. В першу чергу це подаються заявки через банки.
Тому цільовиробник, який має бажання скористатися цією програмою, він повинен в першу чергу зайти на сайт Мінекономіки, там є переліки, і саме якщо він може саме придбати, хто надає ці послуги саме в цьому реєстрі, тобто хто має право, і хто має право, мається на увазі ці суб'єкти, які надають як дистриб'ютори, да? Ми так правильно скажемо у нас в Україні. І вони собі вибирають, що саме вони хочуть, і звертаються вже в банк, тому що це і співпраця банку і Міністерства аграрної політики. Так, воно йдеться, це саме по державним програмам. Що стосується по обласним програмам. По обласним програмам заявки приймаються до 15 жовтня поточного року, але це якщо відшкодування буде лише здійснюватися у тому разі, якщо придбане було чи обладнання, чи сільхозтехніка, чи ті ж поливні системи, чи якщо брати по тваринництву, це лінії переробки там різні є. Тобто це все, якщо воно було прийнято в поточному році, тобто починаючи з 1 січня до 15 жовтня, ці заявки будуть прийматися департаментом промислового розвитку. Всі, хто бажає, всі, хто зареєстровані як суб'єкти господарювання, сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи, цей порядок буде як на опублікований і в друкованих виданнях, так само опублікований був на сайті обласної адміністрації. Всі, хто буде там і телефон з ким контактувати, всім беззаперечно будемо допомагати, хто і в кого є таке, кажуть, не то, що бажання, а є і можливості. І це то. Тому якщо до 80%, я думаю, це дуже хороше таке. Тим більше зараз у цьому році в обласному бюджеті закладені саме кошти, було затверджено саме на ці дві програми. Ну, направду, агропромисловий бізнес, напевно, найбільше потребує підтримки і державної, і з обласної програми. І зараз під час війни, коли харчування виходить на перший план забезпечення, це дуже добре, в гарному напрямку рухаємося. Я хотіла запитати, чи є якісь екзотичні, можливо, або незвичні для Закарпаття культури, які вже почали вирощувати в нас? Ну, якщо по екзотичним, настільки населення може, в тому числі це якісь... Може, фермерські господарства. Фермерські господарства, ви знаєте, певні були спроби, але це, як правило, вони для себе це спробують, а потім уже десь воно, ми чуємо так само десь від людей, що вони там спробують щось там. Наприклад, якщо брати нішеві культури, навіть гречки відносять до нішевих культур, так? Якщо так брати. Ну, тому воно, як у нас, на жаль, по гречці, якщо брати, це буквально гектарів 300 в цьому році буде лише закладкою. Це є державне підприємство. Не хочу назвати. Так. Що стосується ще інших, наприклад, якщо брати там інжир, ківі або щось таке, наразі це є чисто в особистих селянських спорту. Тобто люди для себе особисто, вони їх вирощують, потім вивозять на базари, вони, в основному там вони. Якщо брати по якимось раннім таким овочевим культурам, то ми вже привикли до нашої ранньої овочевої. Це капуста, перець, там різні помідори, різні сорти. Так, воно, як правило, городина. Воно, як правило, реалізується у нас на ринки, на шувар везуть на Львівщину туди. Потім в мережу супермаркетів Сільпо активно знаю, я тебе також само. Недавно у нас проходило було зустріч із торговельною мережею Новус, які зосереджені в основному в Києві. Так само ми запрошували сільгоспвиробників наших. Вони зацікавилися були саме цією пропозицією і можливістю. Тому ми розширюємо ці можливості реалізації цієї продукції за межі нашої області і допомога нашим аграріям. Тобто області. Війна внесла свої корективи в логістику. Як наразі маємо? Куди, на які ринки збувають продукцію наші фермери? Як правило, наші фермери... Пшениця, ми вже говорили, що у нас, на жаль, не зернова наша область, тому десь відсотків 40 тільки забезпечує себе, але достатньо на складах є пшениця, тобто проблем із перемолкою і стосовно випікання і хліба, то у нас цього не очікується. Ситі будемо. Ситі будемо. Тим більше ми бачимо тенденцію по ціновій політиці, да, якщо брати. Навіть за останній час яйця дуже впали в ціні, порівнювати за останні роки, це досить такий вагомий. Питання було в тому, що з чим це пов'язано. Чи велика кількість у нас підприємців, які займаються саме вирощуванням птиці, так, чи цей. Як такого відповіді ми не отримали? Ну, так сталося, що воно. Тому що у нас є фермерські господарства, які займаються активно, тобто вирощують і птицю всі. Ну, як правило, зараз в основному всі тримають такий напрямок, що вони, якщо мають наявності пару гектарів землі, вони закуповують якусь худобу, крім того, птицю,
І закінчуючи цей ланцюжок, вони вже займаються переробкою. Тобто цілий такий ланцюг. Тоді, можливо, щось і кормова база є своя. Тобто, ну, це вже як береться цілий такий ланцюг, що люди вже хоча б принаймні хоч щось і для себе щось зароблять. Так? Але коли ти безпосередньо займаєшся чимось переробкою, да, треба купити сировину. На жаль, сьогоднішня ціна молока, вона, якщо, наприклад, населення, воно реалізує свою продукцію, молочну продукцію на ринку, їй вигодніше, тому що ціна вища. Якщо це, наприклад, якісь ферми, які мають в наявності там 100 верха, так, то їхня здача молока, вона порядка 12-15 гривень. Це майже половина ціни того, що можна реалізувати, наприклад, населення реалізовує на ринку. Спілкуєтеся з нашими аграріями, крім підтримки, це перше, що болить їх найбільше? Найбільше їх болить, це коли які невеличкі є підприємства, це то, що війна, бронювання, це найсаме таких важливих питань, оскільки немає можливості виїхати так само, хто займається багаторічними насадженнями поля, да, для обробки, для того всього. І на заміну, на жаль, жінки у нас у всьому тому. Тому що наше законодавство не передбачає для таких маленьких підприємств щодо бронювання. А це, на жаль, саме така велика, одна із таких є проблем на сьогодні. І ці підприємства, які є більш великі, це в Мукачівському районі, ті, хто могли десь виконати ті певні критерії, які є по постанові 76-й, це ми знаємо. Тому, на жаль, це є питання номер один на сьогодні. І щодо перспектив, от для Закарпаття бачимо ріст показників, гарний старт маємо порівняно з минулорічними періодами. Для краю, для розвитку, що це дає? Надходження в бюджет, робочі місця, можливо, ще? Ну, то, що надходження в бюджет, це дуже добре, тому що ми стараємося комунікувати з усіма територіальними громадами, районними адміністраціями. Це ж в їхніх інтересах, особливо це територіальних громад, щоб саме на їхній території розвивався аграрний сектор. Тому що це є, по-перше, на тій території, де фізичні свої діяльність, це є, як ви сказали, дохід, саме бюджет, місцевий бюджет, це раз. По-друге, це є так само людьми реалізація та ж продукції, це створення робочих місць. І це є однією з умов, і це є для розвитку економіки в області, це є питання номер один. Тому ми робимо все для того, щоб наша область розвивалася, аграрний сектор у ній набував кращих показників, кращої продукції. І взагалі наші аграрії, я дуже їм вдячна за те, що вони не зупиняються, вони працюють надалі. Це дуже таке вагоме. І, власне, зараз гарна така колаборація спостерігається з туризмом. Тобто крафтові продукти, та ж ферма, можна заводити туриста, відвідувачів, знайомити. Да, воно є поєднання так. Агротуризму, тому що про що я говорила, що саме хто займається, має землю, вирощує худобу, займається переробкою. В тому числі переробка, це за собою тягне саме крафтове виробництво. І зараз це є теж дуже актуально і активно. Дуже багато у нас крафтових крамничок, де є продукція саме наших фермерів, і це дуже приємно. І це поєднання агротуризму, воно зараз таке, знаєте, як популяризує і активність така, популяризує нашу продукцію за межами України, не тільки. Навіть за кордоном вже знають нашу продукцію. І це дуже приємно, що наші аграрії вони, і фермери вони вишуковують ті напрямки, яких можна рухатися. І якщо є бажання, ти можеш зробити все. Якщо є бажання. Що ж, на цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Дякуємо вам за роботу, за таку цікаву інформативну розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.